сяйні прикраси й десятки дилерів. Міжнародний тиждень діамантів у Тель-Авіві у розпалі. Захід проходить у будівлі біржі діамантів уже у восьме. Відвідувачі приїхали із 30 країн. Це найбільша виставка в Ізраїлі. Вважаю, що тут зібралися найбільші трейдери й виробники. Тож для нас було логічним приїхати сюди і рекламувати себе. За даними Міністерства економіки Ізраїлю, торік обсяг чистого експорту діамантів зменшився на 2,5% і сягнув 4 мільярдів 480 мільйонів доларів. Однак імпорт зріс на 4,1%. Останніми кількома роками діамантовий бізнес зазнав багатьох змін, особливо в Ізраїлі. Однак 2017-го він почав стабілізуватися, а 2018-го почалося зростання. Ми очікуємо, що воно триватиме найближчі кілька років. Експерти кажуть, що кризу на ринку спричинили нові правила, ухвалені в усьому світі для збільшення прозорості. Діамантовий центр був дуже конфіденційним бізнесом. Він працював більш закрито. Однак тепер він відкритий, а Ізраїль також є частиною процесу глобалізації. Для ізраїльських дилерів цей захід – відмінна платформа для пошуку нових покупців. Це прекрасна ініціатива, бо ми зустрічаємо багато іноземних клієнтів та місцевих виробників. Ми також можемо спілкуватися, проводити разом час, чого зазвичай ми не робимо. Учасники заходу сподіваються, що нові банківські та податкові правила допоможуть ринку діамантів Ізраїлю засяяти ще яскравіше.